Пане Сергію, моє питання буде до вас. Ну, насправді, не лише останні декілька днів. Давно входить інформація про те, що бруківка з львівських вулиць досить дивно зникає. Наші режисери зараз показують карту, де буде зображено, з яких вулиць зникла бруківка натомість. Там зовсім інакше покриття, значно дешевше. Незрозуміло, куди вона зникає. Розуміємо, що понад 40 вулиць зараз вже не мають бруківчаного покриття і... Власне, у своєму відеозверненні, яке вчора записав наш міський голова, яке поставили на рекламу, він так і не пояснив, залишиться тут бруківка, скільки її тут буде. Він так оптично сказав, бруківку ми не заберемо зовсім, максимально її збережемо. А максимально це наскільки? Це як? Бо, власне, відеозвернення міського голови відрізняється від того проєкту, яке опубліковане і на сайті міської ради, і яке показують в автодорі. Там зовсім інакший малюнок, якщо послухати мера. Знаєте, за 5 років от каденції цієї, я єдине тільки місце бачу, в єдиному місці, де я тільки бачив бруківку, яка була насипом там насипана, це дійсно на пластовій, на очисних спорудах. І це, хочу зауважити, що це частково була бруківка, яка була знята з вулиці Богдана Хмельницького. Всі інші вулиці, де йшла заміна бруківки, нам невідомо. Я не бачив і не чув від жодного депутата, а нас 64 депутата, який чітко б сказав, що бруківка зберігається на відповідному підприємстві. Немає такої жодної інформації. Але що стосується самої вулиці Бандери, хотів би сказати, що тут декілька напрямків взагалі цієї бездіяльності. Ну, перш за все, я хотів би всім нагадати, що в 2017 році я і також колеги-депутати, ми ініціювали дійсно громадські слухання щодо збереження бруківки. І тоді люди чітко сказали, ми за те, щоб ремонтувалися вулиці, але в нас була одна єдина вимога – залишити базальтову бруківку на вулиці Бандери. На превеликий жаль, досі ніхто не врахував цього рішення. Ви знаєте, ну… Крім цього, нам показували картинки, які були профінансовані за грантові гроші. Ніхто не знає, що на ці картинки, які показували нам в 2017 році представники виконавчої влади Львівської міської ради, було витрачено німецьких грошей 80 тисяч євро. Це тільки за картинки. Це я уточню нашим глядачам, що Інститут просторового розвитку разом з Інститутом міст, який, власне, очолює Олександр Кобзарєв, витратили на передескізний проєкт вулиці 80 тисяч євро. Це в тому-то і справа. Це просто були маленькі такі візуалізації. Я, чесно кажучи, не розумію, куди взагалі влада Німеччини взагалі дивиться, як тут списуються ці кошти. Ну, це просто катастрофа. Ну і саме головне, що, звичайно, що крім того, що я вважаю, що були вкрадені там гроші, тому що я по-іншому цього не можу назвати, як за 80 тисяч євро вони показали декілька малюнків, так вони ще намагаються тут це зробити. Уявіть собі ситуацію, що зараз за місяць, напевно, до того, коли вже знизиться температура, вони починають робити дороги. Ну це ж катастрофічна ситуація. Ну насправді це просто йде відмивання коштів. І я чітко розумію, що сьогодні, напевно, я вже казав, що в міського голови під ногами горить земля. І він розуміє, що 25 числа це все завершиться. Йому треба максимально освоїти тих коштів. І з огляду на те, як відбувалася взагалі ця каденція тих 5 років, я чітко можу сказати і звернутися до людей. Люди добрі, ви повинні зрозуміти і знати одне – що єдине, що може сьогодні це безвладдя зупинити в місті Львові, це виключно вибори 25 жовтня, коли Андрій Іванович сказав, я йду. То давайте всі йому скажемо, йди, але не тільки в місто, в крісло мера. І ми поставимо крапку. Я вас запевняю, що наступний міський голова, першочергово він повинен зробити повний аудит щодо бруківки в місті Львові. Іншого варіанту немає.